Нащо над інсталяцією робити шафу, яка взагалі має там 15 см? Нащо така шафа, спитаєте ви? А я вам поясню, куди ховати туалетний папір. Дивіться, сюди можна скільки його наставити. Ну, якщо чесно кажучи, то це дуже інтер'єрно виграшний варіант. По-перше, це красиво. Це реально інтер'єр доповнює, якщо у вас над інсталяцією, ви маєте шафу. Підсвіточка, це все підкреслює. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи потрібно мати над інсталяцією шафу, чи просто можна за цим не заморачуватись і не переплачувати купу грошей.